У неділю урочистою ходою пройшлися вулицями Мукачева ветерани АТО, добровольці з військовим досвідом та спортивна молодь громади. Своєрідний мітинг влаштували для того, щоб показати свою активну позицію. Ситуація неабияк напружена, і ми не можемо, як ветерани АТО, які воювали в 14 році, сидіти осторонь. Тож ця подія, яка відбувається сьогодні, це демонстрація нашої готовності вступити у разі потреби мобілізувати знову до лав Збройних сил України і дати відсіч ворогу, якщо він появиться тут у якості різних сепаратистських налаштувань. Спокон віків таке поняття, як військові паради, були придумані для того, щоб демонструвати силу певної країни до військового протистояння. Нашим сьогоднішнім заходом ми демонструємо ворогу, що вся Україна підніметься і буде давати йому відсіч і стримає його на рубежах східних нашої держави. Патріотично налаштовані закарпатці заорганізувалися і розпочали процес створення добровольчого формування Мукачівської територіальної громади, керуючись законом України про основи національного супротиву. У нас є побратими у кожному регіоні, які чекають нашого створення. Вже наступного тижня почнуться аналогічні батальйони створювати на теренах других територіальних громад Закарпатської області. Створення батальйону, добровольчого батальйону територіальної громади не звільняє від військового обов'язку. І поки нема стану мобілізації або призову, ми залишаємось на місці і будемо виховувати молодь, будемо самі навчатись готуватись до можливо подальших бойових дій. Учасники добровольчого батальйону вестимуть активну патріотичну пропаганду, щоб залучити до своїх лав якомога більше людей. У Мукачі є багато людей, які готові вступити в лави добровольців Закарпаття і України. Виховують національну свідомість і у юних спортсменів. Спортивна молодь Закарпаття не буде стояти осторонь від подій, які відбуваються в нашій державі. Ми, Національна федерація ММА, заявляємо, що ми готові захищати рідну землю від будь-яких загроз та провокацій. Я висловлюю спільну думку з нашим президентом федерації Шавровим Олександром Валерійовичем. Ми готові зараз проводити спільну підготовку з ветеранами АТО, з добровольчими батальйонами, щоб захистити нашу територіальну цінність. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!